Асоціація імплантологів України спільно з Асоціацією приватних стоматологів за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Івано-Франківської обласної державної адміністрації провела безкоштовне вживлення зубних імплантантів та протезування ветеранам Великої вітчизняної війни та воякам ОУН УПА у рамках всеукраїнської благодійної акції «Якість життя для наших батьків». Дійство відбулося на базі обласної клінічної лікарні за участі і підтримки кафедри ортопедичної стоматології Національного медичного університету. З подробицями Надія Семенкович. Благодійні акції стоматологів-імплантологів вже мали успіх в Києві, Севастополі, Сімферополі, Дніпропетровську, Одесі, Львові. В Івано-Франківську 25 людей поважного віку оперувалися в 16 операційних блоках. Лікарі-стоматологи вирішили не чекати державних програм по соціальній реабілітації соціально незахищеним людям, людям похилого віку, які, як правило, є беззубими, а своїми силами, власним коштом, без жодних спонсорів, зробити ту допомогу, яку сьогодні ми зробити в стані. Загалом лікарі асоціації під час акції провели 187 операцій для 800 пацієнтів. Приємно, що саме в Івано-Франківську вперше в Україні більше 10 років тому почали впроваджувати імплантанти. Це був 99-2000 рік, коли мене зацікавила ця тема. Появилися публікації в журналах спеціалізованих. У нас це було дуже-дуже сиро, хоча б знали, що в світі це працює. Цікавилися цим. Само собою попробували, нам пішло, вдалося. І сьогоднішній день у нас дуже гарні результати. І як бачите, це зачинання, яке зараз відбувається, це вже міжнародний масштаб воно отримало. Ми перші в Україні, ми цим дуже пишаємося. Перейняли наш досвід вже Польща, Болгарія, Грузія запросила нас до себе. Біля кожного пацієнта працює двоє лікарів, два асистенти, операційна бригада. Якість життя людини повинна бути гідною, особливо в старості. Це дуже добре. І я надіюся, що ця асоціація буде працювати і буде виконувати це, що тут було сказано. А такі дідусі і бабусі будуть сердечно вдячні. І не тільки вони, а всі, все покоління, і старше, і молодше, буде сердечно вдячні цим всім, хто виконує цю таку необхідну і дуже важну роботу. Акція «Якість життя наших батьків» триває. Імплантологи продовжують творити добро людям похилого віку в інших містах України. Причому акція благодійна, тобто безкоштовна. За власний кошт, власним транспортом, добрим серцем медики допомагають людям.